В Україні щороку в середньому рак молочної залози діагностують у 16 тисяч українок. На Рівненщині близько 60% жінок мають певні патології та онкозахворювання. Саме тому в обласному лікувально-діагностичному центрі вже третій рік поспіль проходить тематична акція. Усі бажаючі можуть безкоштовно пройти мамографічне та ультразвукове обстеження, отримати консультацію мамолога. У цей день у медичному закладі зазвичай аншлаг, адже в області є лише 3 апарати-мамографи. Окрім того, розповідають лікарі, у жінок досить низький рівень свідомості щодо цієї проблеми. На превеликий жаль, рівень це свідомості в першу чергу жінок. Не розуміли, з яких причин. Це перше. Друге, рівень доступності до даних технологій. Ну, він в деякій мірі вроді би і не обмежений, але тим не менше багато жінок зараз мають рак молочної залози, мають досить великий рівень передракової патології молочної залози. Ну і споглядаючи на це, ми прийняли рішення провести акцію. Тому у державі проходять так багато акцій, присвячених цій проблемі. Світові експерти переконують, з 13 років дівчинка має щомісяця проводити самообстеження та хоча б раз у рік звертатися до лікаря. Адже раннє виявлення онкопатології – запорука швидкого одужання. Все залежить дуже, скажімо, від того, на якій стадії жінка звернулася. Чому, власне кажучи, проводиться ця акція? Тому що чим раніше жінка швидше виявить цю недугу, то на початкових стадіях це є захворювання, яке абсолютно виліковується. Це не є вирок для жінки, це є хвороба, як і інші захворювання, які лікуються. Рак молочної залози наразі найпоширеніше онкозахворювання у жінок. Його причинами може бути погана екологія, спадкова схильність до онкології, гормональні порушення, часті аборти. Тож лікарі закликають бути уважними до свого здоров'я не лише 20 жовтня. Людмила Савонькіна, Максим Бек, випуск новин.